серце і його назва. У мене було зайве ребро, я віддав тобі його. У мене було царство, я віддав тобі половину. У мене було щось таке, що я віддав цілком. У мене було серце, але воно ніколи мені не належало. Як хліб не належить маслу, як троянда не належить руці, як втрета не належить словам. Серце, що у власності форми, стукає мені, стукає, як хтось, кого закрив у темній кімнаті, навмисно чи випадково. Серце я називаю ключем, коли забуваю ключі і заводжу машину, скрутивши дротики замка запалювання. Серце – так само поцілунок, грушевий льодяник. Серце називаю поцілунком, коли крізь губи чути стукання іншого серця. Серце я витягаю з грудей і запихаю в кишеню, коли неможливо витримати, а воно замащує кров'ю новісінькі сині джинси і стукає мені, стукає. Гарні дерева. Коли померла Віслава Шимборська, мій сусід це через паркан почав виходити в сад і казати: «Дерева, дерева, які ви всі гарні, такі гарні, що неможливо вибрати, на котрім із ваш вішатися». Він, звісно, не знав, хто така Шимборська, а якби я йому сказав це ім'я, він би старий точно перепитав: «Хто-хто? Наталя Цімборська?» Та вішайся вже нарешті, з часом почала кричати йому зла дружина, котра колись позичила у нас 5 мішків цементу і досі не віддала. А ще її покійний батько у війну допомагав фашистам. А чоловік відповідав: ці дерева такі гарні, що неможливо вибрати, на котрім із них вішатися. Зрештою, одного дня повісилася сусідка на вербі. Ну добре, я трохи перегнув, не повісилася, померла своєю смертю. Але 5 мішків цементу так і не віддала. Слова речі. Ми переміщували холодильник з 2-го поверху у провулок. На іржавій долоні поріз виник і кров залила рисунок. Я написав на холодильнику: «Птах». І він вилетів у вікно. Ого! За 3 тополі, панельний будинок, а на руках ще більше проступило червоного. Написав на стіні: «Машиністка». І вона почала друкувати все, що я казав. Написав на 9-ці: «Шістка». І цифри її вигнали зі збірника вправ. На злі написав: «Коняка». На коняці пасеться в лузі. На всіх ворогах написав: «Дякую». На всіх друзях написав: «Друзі». Написав сяйво на людині. Написав: «Повільні, скоріші». Написав: «Поезія на хлібовій скатертині». І мав книжку віршів. Останнє написав: «Хай не буде ні сіль, ні серпень, ні світло, ні містерія, ні акація, ні чоло, а троянда. Хай все буде серце». І було.